Переходимо до внутрішніх наших проблем. Говоримо про проблеми українського бізнесу. Чи припинився тиск на нього? Олександр Лємінов, юрист, експерт у сфері антикорупційної політики, доєднується до нашого ефіру. Вітаємо вас. Вітаємо, Олександре. По Україні. Героям слава. Радий бачити тебе, Олександре, в нашому ефірі, назаю, в ефірі марафону. Давай поговоримо про, фактично, 100 днів пройшло з моменту того, як РНБО оголосило про і ухвалило рішення про економічну безпеку нашого бізнесу в умовах воєнного стану. Була сформована рада з підтримки підприємців, було прийнято рішення про зміну роботи Бюро економічної безпеки, щоб максимально обмежити потенціал можливого тиску на білий і легальний бізнес. І от хочеться запитати тебе, як людину, яка супроводжує правоохоронні органи і їх реформу, зокрема і Офісу Генерального прокурора, чи бачиш ти позитивні зміни після того, як все це було оголошено, чи почався рух дійсно на зменшення тиску на український бізнес? Чи стало бізнесу легше працювати? Давайте почнемо з того, з чого взагалі ця вся історія створення ради підприємців при Офісі Президента стосовно захисту інвестицій, а також подальша робота відповідної інституції. Що почалося? Справа МАЗЕП. Зараз я не виступаю за, не виступаю проти, але от така реакція дає нам змогу зрозуміти, що влада таким чином визнала, що трошки перегнули 10 чи 12 років тому якийсь кейс, таких кейсів кожного бізнесмена дуже багато, хто реально займається бізнесом. Який результат по МАЗЕПі? З ним все окей? В нього все стало добре? Перестало на нього тиснути? Чи, можливо, цим, скажімо так, колом великих і дуже публічних підприємств, дуже публічних, Офіс Президента вирішив прикритися, а потім долучити Офіс Генерального прокурора, який виходить з такою гучною статистикою, 20% кримінальних проваджень по економіці закрито. Правда, там дуже мало кримінальних проваджень, які веде Бюро економічної безпеки. Це перше. Друге, кількість обшуків, кількість того, там, от рівень жиру в маслах у нас збільшився. Ну, це все дуже смішно. Для тих, хто розуміє, як працюють той же самий єдиний реєстр досудових розслідувань. І ця статистика не говорить ні про що, ні про зменшення, ні про збільшення. Ця статистика говорить лише те, що це статистика. Ну, от якраз, якщо вони хочуть дійсно. Дмитро Тузов, політичний оглядач та журналіст, пише про те, що фактично заява Генерального офісу Генпрокурора про закриття 19% справ, це фактично, як ти кажеш, ні про що, тому що, зокрема, і кримінальні справи, які курує БЕБ, вони фактично не були закриті, там мова йде про лише кілька справ, а закриті були лише дрібні справи, які під розслідуванням Нацполу були. Тобто, чому це відбувається? Що нам зробити, щоб бізнес нарешті спокійно працював, сплачував податки, розвивав країну? Тому що це зараз важливо. Чому постійно на такому рівні президент має втручатись, РНБО має проводити засідання, коли їм є чим займатись? В чому головна проблема? Головна проблема в тому, що в 2019 році була розроблена, в тому числі за моєї участі, стратегія реформування органів кримінальної юстиції, флагманом, як казала колись моя улюблена генпрокурорка Венедіктова, є Офіс Генерального прокурора, який фактично координує роботу органів досудового розслідування, яких у нас є 5. Нацполіція, СБУ, ДБР, НАБУ і Бюро економічної безпеки. І Офіс Генерального прокурора мав себе навзяти провідну роль розробки реальної стратегії реформування. І реформування системи кримінальної юстиції, Женю, друже, от ти мене зрозумієш, система, отут ключове слово система, системний підхід. Не точковий, не йти шпателем замазувати кожну дірку, а зробити взагалі, як вони говорять, типу, що вони хотіли там, євроремонт зробити. От нехай би зробили євроремонт кримінальної юстиції. А вони займаються імітацією. А імітація – це ще гірше, ніж нічого не робити. Тому що імітація дає можливості для маніпулювання суспільною свідомістю і утримання електоральної підтримки тої чи іншої влади. Без прив'язки до жодної влади. У мене є претензії до нинішніх, так і до попередників. Але критикуючи, пропонують. Я особисто це писав. Була створена повномасштабна реформа, наприклад, органів прокуратури. Першочергові зміни 19.09.2019, здається, плюс-мінус тоді було ухвалено закон.
стартувалися атестації, але ж не тільки в атестації, слава Богу, затвердили стандарти. От про стандарти Костін сказав класно. Але мені цікаво, хто буде їх запроваджувати і хто буде контролювати? Костін? Ну, але звідкіля? Де шукати? З Гааги? З Вашингтона? Я закінчу тут. Страсбургу він буде контролювати? Чи буде контролювати його заступники? Чи буде контролювати, я не знаю, Татаров, який контролює, ну, по-моєму, 3-4 органи досудового розслідування, окрім НАБУ, яке процесуально скеровується САП. Так. А мені тут хочеться зрозуміти, як би нам віднайти отут баланс, власне, між тим, щоб, знаєте, там, показовою діяльністю і реальними справами. Як нам це знайти, як це зробити? І постійними скаргами до міжнародних партнерів, які потім нам ці скарги конвертують і кажуть, що так подивіться, який у вас там рівень корупції проблем, і ви ж самі нам про це бігаєте, розповідаєте. І це теж стає для нас проблемою, да, що ми скаржимось самі на себе стільки, що потім кажуть, так, яку підтримку ви хочете, коли у вас такий рівень корупції, якого не було ніколи. Дивіться, я скажу так. Це абсолютна брехня, що зараз такий рівень корупції, якого не було до цього ніколи. Ну так в тому то і справа. Нема такого. Це виключно маніпуляція і в рамках інтересів боротьби війни, уже з гібридизованої війни в інформаційному полі проти України. Не повномасштабної конвенційної, те, що вони розпочали 24.02.2022, а інформаційне, ІПСО. Вони, звісно, вони жонглюють цими всіми меседжами. Нема такого. В органах публічної влади у нас купа достойних людей, які в тому числі нещодавно зайшли на посади, навіть включаючи офіс президента, які готові змінювати. Чи будуть вони змінювати? Я більше переконаний, що будуть змінювати. Я буду допомагати там, де я можу. Якщо ми говоримо в контексті офісу генерального прокурора, ну, звісно, я в трьох атестаційних комісіях, мене повернули. Дякую, Костін. Але це не значить, що я буду мовчати про те, що недоопрацьовано і що треба змінити. І я точно не буду піддакувати і казати там дякую одним людям чи іншим людям. Стосовно того, що не зроблено. Тому що це не зроблено. І цей ефект пап'є-маше. Схоже на яблуко. А вкусити це яблуко, наїстеся клею і папер. Все дуже просто. Тому тут все на долоні. Системний Але підхід. От, Олександре, підхід. Ну от тут те, що ви кажете про те, що ну умовно створена рада підприємців при офісі президента. Ну ми їх розуміємо. Це бізнес, який цікавиться своїми проблемами, своїми інтересами. Безумовно. І вони захищають себе, і вони там разом з нещодавно там стаття офіс генерального прокурора Костіна, де вони розповідають, як насправді все почало покращуватись і як чудово комунікує бізнес і офіс генерального прокурора, але ми розуміємо, що це стосується там окремий конкретний бізнес, да, який входить в це коло. Але ж є велика кількість бізнесу, який не має входу і не має квитку в це коло обраного бізнесу в цій раді, і в нього трохи інше життя. Що треба змінити? Як нам дійсно не імітувати роботу по захисту бізнесу, а дійсно створити умови роботи так, щоб бізнес сам виходить і казав, ви знаєте, ми дійсно можемо просто працювати, нам ніхто не заважає, і контакт з правоохоронцями, він адекватний. Кроки, це новий закон, просто. Якісь, що треба Та, ні, зробити? Ні, дивись. Стратегія розвитку органів кримінальної юстиції, там, де Офіс Генерального прокурора, нижче обласні прокуратури, коли регіональні були, окружні, колишні місцеві. 5 органів досудового розслідування, Державна кримінальна виконавча служба, ну це не важливо, це не так, це в сторону, адвокатура. Але в контексті бізнесу, якщо вас цікавить, все доволі просто. Не ексклюзивний доступ окремих підприємців, які сидять в офісі президента і обговорюють. Вони, можливо, й добрі речі роблять. А інклюзивний, що означає налаштування загально прийнятих правил гри, коли будуть всі рівні. А не ексклюзивно запрошуємо цих, а не цих, тому що ці добігли, а ці не добігли. Так воно не грає. Принципи, підходи і уніфікація цього всього для всіх підприємців.
а не виключно для Іванова, Петрова або Сідорова. А Бюро економічної безпеки, орган, який від моменту свого створення отримав таку репутацію, що начебто створювали новий аналітичний орган, який мав би покласти край незаконному тиску на бізнес і маски-шоу, але фактично його створили таким, що через 2 роки ми його вимушені під контролем наших партнерів перезавантажувати. Чи можливо взагалі цей орган зробити таким, щоб він дійсно був таким, яким його і планували? І більш ніж переконаний, що можливо, просто не треба ухвалювати законопроект, який був ухвалений на першому читанні, який був написаний в Офісі Президента. І я розумію бажання Офісу Президента контролювати все і всіх, і всюди, і завжди. Але воно так не працює в західних демократіях. Ну, не мають вони так. Система стримувань і противаг, коли одне противажує інше, а не єдиний центр ухвалення рішень. Під час війни, дивіться, це можливо. Але війна закінчиться. І після війни ми знову будемо бігти по тому самому колу, по якому ми бігали там і за Порошенка, і за попередніх президентів, і чинний гарант Конституції, ну йому можливо просто не до того зараз. Ну тому що ну реальна війна. Між тим завжди є кому підсказати, розказати і не тільки, а сісти і зробити. От я особисто готовий робити. Просто так. Аби тільки не заважали, не телефонували, не казали, як тим чи іншим чином мені голосувати, не голосувати, діяти, не діяти, в яку сторону бігти, в яку не бігти. Це дуже просто. І таких є дуже багато. Ну, в нас тільки ситуація, дозвольте да, нам незалежно це робити. Ситуація доводиться до абсурду, поки починає включатись особисто президент, скликати засідання РНБО і приймати якісь аварійні рішення. Дякуємо дуже. Олександр Лємінов, дякую. Юрист, експерт в сфері антикорупційної політики, був з нами на зв'язку.